Якби їхні вклади не застрягли у збанкрутілому Дельта-банку, ці львів'янки, можливо, ніколи б і не познайомились. Тепер же ж товаришують. А у складі ініціативної групи щосили намагаються прискорити прийняття змін до закону про фонд гарантування. Чим скорше його приймуть, для нас появиться якась надія на повернення наших грошей. Ми не сидимо, ми організуємо мітинги, але мітинги в нас дуже мирні. В нас нема бійок, ми не пилимо шим, ми просто вимагаємо повернення своїх грошей, які ми всі заробили дуже важкою працею. У комітеті кредиторів Дельта-банку, розповідає пані Алла, майже півмільйона обдурених вкладників з усіх відділень в Україні. Спочатку вони вимагали націоналізації банку-банкрута. То нам було чітко сказано, що націоналізація як такої бути не може, в Україні нема коштів. Ми в Києві були дуже в багатьох органах, Кабінет міністрів нас не прийняв ні разу. Зараз вони розуміють, їхнім порятунком ніхто не переймається. Хоч в Україні і є закон, який гарантує повернення вкладів як до 200 тисяч гривень, так і більше цієї суми. За діючим законом вкладники 200+, нормально є в четвертій черзі, і активів Дельта-банку нам би вистачило. Але в нашій країні нема чесного продажу активів. Його не було станом на сьогодні ні в одному банку. Ні одна людина, яка мала 200+, ні в одному банку не отримала кошти. Тобто зараз відбувається конкурс, все по діючому законодавству, і одним з реальних претендентів на викупівлю частини активів банку є колишній акціонер. Законопроект, на який так сподіваються потерпілі вкладники, зараз на слуханнях у профільному комітеті парламенту. Однак там цей документ називають лише вершиною айсбергу. Тому що законопроект, він полегшує саму процедуру отримання коштів. Але суть проблеми є, звичайно, в регуляторі Національного банку, який протягом останніх 5 років, від того часу, як почалася фінансова криза, нічого не робив для того, щоб таких речей не допускати. Тому основне питання – це питання на регуляторному рівні. А зараз це є просто наслідки. Вкладники Дельта-банку навіть погодились на реструктуризацію виплати їхніх депозитів. Але нині розуміють, повернуть свої кошти тільки тоді, коли в Україні закони не лише прийматимуть, а й будуть їх виконувати. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.